Продаж алкогольних напоїв неповнолітнім, встановлення кіосків із порушеннями, неприбрані території та торгівля у невстановлених місцях. Близько 50 протоколів щодо недотримання правил благоустрою розглянули сьогодні під час чергового засідання адміністративної комісії. Всі ці порушення були зафіксовані протягом 2 тижнів. Стосуються вони різних питань. Більшість цього – це торгівля в неустановлених місцях з порушенням правил благоустрою. Штраф за це правопорушення передбачається від 340 до 1360 гривень або від 850 до 1700 гривень. Ця ситуація стосується одного з магазинів, що у Шевченківському районі міста. Тут продали пиво 16-річному хлопцеві. Співробітник закладу про вину визнає та стверджує, що це була провокація. В магазині створили чергу, а гроші хлопцю дали сторонні люди. Вислухавши аргументи, адміністративна комісія вирішила накласти на заклад мінімальний штраф за таке порушення – 3400 гривень. Молодой человек, ну, с виду не сказать, конечно, что ему там 16-18 лет. Деньги ему дали эти активисты. И вообще не понял, ну, на каком основании активисты проводят какие-то там проверки, еще что-то. Они не предоставили ни документов, ничего. Через 5 минут приехала сразу полиция. Ну, как бы, ну, я понимаю, что там мы там создаем кому-то конкуренцию. Когда вы продавали алкоголь, что есть активисты, что дитине дают гроши, и она у вас что-то передбає за ці гроші алкоголь, те, що не можна продавати. Чому ви не перевірили? Я ж говорю, він не визвав мене підозрення, що йому 16 років.